Вітаються новини громад. Далі традиційно про те, що відбувається в околицях Хмельниччини. У Китайгородській громаді відкрили сучасну амбулаторію. Заклад буде обслуговувати 4 тисячі жителів Вихватнівець та ще 12 навколишніх сіл. Всього на будівництво та обладнання витрачено понад 8 мільйонів гривень. Заклад має необхідну комп'ютерну техніку для телемедицини. Обслуговуватимуть жителів троє лікарів. У Деражні занепокоєні браком фінансування місцевої лікарні. Вже з наступного року стартує реформа вторинної ланки. Документи вже готові, а розрахунки не втішають. Різниця між тим, скільки потрібно на заклад, і тим, що виділить держава – півмільйона гривень. Головний лікар пропонує скликати сесію для пошуку додаткового фінансування. На перший квартал 2020 року передбачено з державного бюджету на медичну субвенцію 5 мільйонів 697 тисяч. Енергоносії – це районний бюджет. Однак проведеним розрахунком потреби осигнування щодо оплати лише заробітної плати нарахувань нам треба 6 мільйонів 215 тисяч. Це з того, що підняли мінімальну зарплату з першого знання. У Кам'янець-Подільському провели молитовний сніданок. Участь у ньому взяла народна артистка України Оксана Білозір. Військові, духовенство та влада хвилиною мовчання вшанували полеглих воїнів. Присутні помолились за тих, хто зараз захищає нашу країну від ворога. Я хотів би, щоб ми помолилися за наших хлопців, які захищають суверенітет нашої держави. Ті, які присутні в цьому залі, які з перших днів війни захищали нашу країну, віддавали все саме собі дороге. У Новоставицькій ОТГ відремонтували спортивні зали. Нині в кожному селі громади приміщення пофарбовані та утеплені. Заохочують у Новоставцях та навколишніх населених пунктах і молодь. Для тренувань у спортивних кімнатах встановили тренажери. Ми перші в області, що закрили питання по тренажерних залах. Відкрили тренажерні, зробили спортивний зал. У нас там громада, яка з нами створилася. Ми зробили спортивний зал, вложили туди 230 тисяч і закупили тренажери. І на сьогоднішній день у всіх населених пунктах питання із дозвіллям молоді, ніби як то, стараємося вирішувати. У Славутській ОТГ розбудовують навколишні села. У Голиках завершують ремонт сільського будинку культури. Роботи стартували ще влітку. Там відремонтували приміщення, закупили меблі та зробили підлогу. Відкрити сезон розваг у селі планують ще цього року. На часі підключення системи опалення. Вже всі ремонтні роботи завершилися, залишилося тільки підключення світла. Підключення світла, встановлення конвекторів електроотоплення. І тоді на 19 грудня ми плануємо відкриття нашого клубу. Всі чекають, всі жителі села чекають задоволення, молодь особливо, діти. У Кугаєвцях Чемеровецької ОТГ влаштували толоку. Люди вирішили привести до ладу територію, де нещодавно встановили громадську зупинку. Спільними зусиллями вони підсипали дорогу біля нової бруківки. Також жителі позбирали та вивезли гілля дерев. Ганопільська ОТГ тепер із новим ЦНАПом. На початку грудня у громаді урочисто відкрили нове приміщення. Там для громадян надаватимуть 144 адмінпослуги. ЦНАП є 10-м в області, відкритим за сприяння програми «Юліт». Приміщення обладнане усім необхідним устаткуванням, дитячим куточком та пандусами. Це усі новини громад цього випуску. До зустрічі вже завтра. Побачимось.